За 1 мільйон 333 тисячі гривень придбали спеціальний автомобіль коштом з державної казни для Красилівської об'єднаної територіальної громади, каже Володимир Тіханов. Олена Кіщук – одна з перших випробувала авто. Наразі я вже пройшла випробування їзди в цьому автомобілі. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, це не просто зручно. Це комфортно, це доступно. І найголовніше, це відкриває дуже великі перспективи як для лікування осіб з обмеженими можливостями, тому що поліклініка, самі розумієте, потребує транспортування. У спецавтомобілі можуть перебувати два візочки, каже водій переобладнаного авто «Фіат Дукато» Василь Галянт. Також є три місця для супроводжуючих. В цьому автомобілі знаходиться підйомник, котрий я опускаю донизу. Снабжен дві аптечки, два огнітушителі. Ось, є перила для тримання. Хто може триматися, той тримається. Хто не може триматися, значить я його пристьобую ремнями безпеки. Заявку на використання спеціального автомобіля людина з інвалідністю може подати за добу по телефону, каже Володимир Тіханов. В екстрених випадках немає терміну. Зразу. 50 тисяч для постановки автомобіля на облік і 200 тисяч для зарплати водія та пального цьогоріч взяли з міського бюджету, каже міська голова Красилівської об'єднаної територіальної громади Ніла Островська. Ми вже вдруге це спробували, так як в минулому році ми брали участь, але не стали переможцями, не отримали такого автомобіля, ми не виконали тоді всі умови, які передбачала програма. Але в цьому році ми вже передбачили кошти з міського бюджету на отримання цієї служби, на пальне, на зарплату водія. Автомобіль був придбаний за державною програмою стимулювання територіальних громад до створення служб перевезення людей з інвалідністю. Соціальне таксі. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.